Акцію «Шкільний портфелик» Тернопільський благодійний фонд «Карітас» організовує щороку. Щораз допомогу отримує дедалі більше дітей. У пакунках – усе необхідне шкільне приладдя. Крім зошитів, ручок, олівців, альбомів для малювання, обкладинок, близько 150 дітей з багатодітних, малозабезпечених сімей отримали і новий заповіт. Нехай це буде вашою настільною книгою, тому що маємо багато іншого світського знання, але першим знанням то є Боже знання. Користайте також із нього, попри інші свої гуманітарні шкільні науки, які ви маєте у школах чи в університетах, чи в інститутах. Нехай Господь ще раз вас благословить, освячує на добре християнське життя, на успішне навчання і на всі справи. Це подарок я отримала для внучки Тамари. Тут є зошити, альбом для малювання, там ручки, ножниці, олівчики. Дуже гарний новий заповіт, дуже гарна книжка. Просто чудово, моя дитина буде дуже втішена з того подарку. Кожного року моїй дитині дають такі подарки. І вона дуже з того тішиться. Мета акції «Шкільний портфелик» не лише допомогти матеріально потребуючим дітям, а й показати, що оточуючі люди дбають і опікуються ними. Завжди готові їх підтримати. Можливо, переживаєте кризу, можливо, є потребуючими, можливо, маєте брак чогось завжди в житті. Але беріть приклад з Ісуса. Він також, як каже Святе Писання в Євангелії, не мав де голови прихилити, бо, казав Христос, птахи мають свої гнізда, а лисиці мають свої нори. Син чоловічий не має де голови прихилити. Кожен із вас має помешкання, кожен із вас має своє місце проживання. Можливо, скромне, але має. Тому, власне, дякуйте Богові, дякуйте тим, хто має щире і добре відкрите серце. Підсумовуючи акцію «Шкільний портфелик» у Тернопільському благодійному фонді «Карітас», діти та батьки молилися за вдалий навчальний рік. Отець Андрій Марчук поблагословив усіх присутніх.